це виразилося в вираженні фінансовому 175 тисяч, це державний, і спів 70 тисяч співфінансування нашим, наша сесія вже виділена це. Плануються наші колективи, колективи сусідніх наших громад, районів, також вже дзвонили до нас і Вінниччина, вони до нас були на День міста, Київщина, митці різні, сувеніри народні, ну, розважальні програми, програми для дітей, це буде на березі річки.